slovení pamatovat. Jo, det där är snarare 21. Nej, så får du ju tre rock and roll. Och vad har man för något? Речи дельфина, бажай за краще, облиска и дуже гучний. Ну, я пропоную ще раз якомога гучніше проформати нашим артистам. Дякую вам за вашу підтримку. Дельфіни дуже талановиті, вони співають, танцюють, навіть малюють. Кажуть, що картина, намальована дельфінами, приносить щастя. Дивіться уважно. Державний прапор України.